На цих сумських вуличках практично кожна будівля пам'ятає якусь старовинну історію. Ось будинок Кайданського, власника першої електропідстанції. А тут жили Лещинські, представники давнього купецького роду, історія якого тісно пов'язана із історією сумського повіту. Лещинські переживали різні часи, та завдяки цілеспрямованій праці і підприємницькому хисту змогли піднести свій статус від збанкрутілих міщан до нового дворянського рівня. І було б несправедливо казати, що Лещинські усім завдячують Івану Герасимовичу Харитоненку. Адже вони починали разом, і Микола Йосипович Лещинський був вірним партнером Івана Герасимовича, успішно керував його заводом і допомагав його розвивати. Сам Лещинський багато зробив дійсно для розбудови і самого заводу. Вже на 1907 рік, зокрема, власність заводу обраховувалася в понад 4,5 мільйони карбованців заводу і всього Кейницького маєтку. Ці цифри свідчили про те, що, в принципі, Лещинський був правним керівником цього підприємства і робив чимало для його розвитку. Власне, це і відзначилося по такій своєрідній сходинці зростання громадського визнання родини Лещинських. У 1882 році Лещинський стає вже купцем другої гільдії, тобто переход з третьої до другої гільдії. Далі у 1893 році він стає купцем першої гільдії. Через два роки його комерційні заслуги були відзначені вже й державною нагородою, зокрема це орденом Станіслава III ступеню. А наступного 1896 року він і вся його родина була переведена до почесних громадян. Це такий привілейований стан, який багато в чому вже і, скажімо так, мав привілеї, подібні до дворянства. Отримавши велику спадщину та маючи на той час уже доволі високий статус, Лещинські будують одразу дві садиби – у Кияниці та у Сумах, у самому центрі Цукрового Королівства. Взагалі, оце місце, де ми знаходимося, воно до революції називалося «Нове місце». Це було місце, де жили люди відносно багаті, відносно відомі, люди статусу. Тут був, власне, комплекс на цьому місці. Тут був будинок, сама садиба, і ще було один зберігся, два флігелі. Він був на той час, от теж мав приблизно такий самий вигляд, але, на жаль, багато частин декору не збереглися. Він був досить багато декорований. Внизу був парадний. Парадний, бель-етаж, парадний етаж, там були столовая, був зал какой-то, наверху, возможно, був будуар. А для того, щоб жити так, як вони привикли, був построен рядом хозяйственный флігель, і там внизу всі ці були, всі служби були, всі. Як було построєно, обустроєно це здание, большой двор. Тут Кайданський маленькую займав площадь. Вот этот пристроєний дом, його ще не було, двор був большой. І во дворі були клумби, цвіти були, всевозможні рабатки були, а внизу терасами. І от на цих терасах були альтанки, беседки чайні, потім були купальні. Очень модно было купаться. Были в таких подсобных комнатах были горы халатов, полотенец, тапочек, шляпочек всяких и так далее. И утром ходили купаться в гости. Катання під луною – це було обов'язково катання під луною. Цікавий факт пов'язаний з тим, що влітку 1892 року поряд із цією садибою за кошти Павла Івановича Харитоненка була зроблена велика скважина. Там шукали воду, якою намагалися забезпечити все місто. Себто була така пропозиція там влаштувати Бесинський колодязь. От від якого вже воду будуть брати всі городяни, принаймні мешканці середмістя і нового міста. Але пробуривши 260 саженів у глибину і нормально питної води, так і не змогли знайти. У період громадянської війни Лещинські були позбавлені прав власності на свою садибу. За нової радянської влади тут оселилися люди, котрі не мали жодного відношення до родини сумських підприємців.
совсем другая была планировка. Я недавно зашла, все перестроено. Вы видите, очень часто там с торцов окно через окно замуровано. Потому что было это здание национализировано. И там поместили вначале людей, которые жили в подвалах. Рабочих всяких там, всевозможных. То есть из подвалов. И люди же не знали, как жить, не умели. Во-первых, не умели пользоваться удобствами. И начиналось вот это хорошо, очень описал Ільфа Петров. Перегородки всякі. Коли людей заселяли, їх обов'язково робили перепланування. Тобто розділювали, ну так якби на комуналочки розбивали. Ділили, це була велика вітальня, і ділили і так далі. Так що, на жаль, всередині обов'язково було погіршення. Місцева газета написала статтю. Саме про це місто, от про Сільську і Троїцьку, там є такі фрази. От на кінець-то будинки, в яких жили акули капіталізму, дісталися робочим і селянам. І на цих будинках, в цих будинках, де проживали ці, значить, глитаї і так далі, так далі, зараз проживають робочі. В цьому домі стали з 20-х годів стали розподіляти квартири партійним високим роботникам. И вот поэтому это здание сохранилось, относительно сохранилось. Ну, в 50-е годы, конечно, когда очень трудно было в советское время, начали еще больше делить и пробивать новые ходы. Тамбуры уродовали, тамбуры уже никто, совершенно никто не интересовался архитектурой, ничем. Нужно было жить, не было жилья. З Лещинським ще пов'язана така історія, яка характерна для Сум, і цікава для Сум – це наш міський парк. Існує легенда, яку передає сумський краєзнавець Нікітенка, що одного разу Кияницький завод зробив значні викиди в річку Ольшанку. От з води Ольшанки вони потрапили об сел і перетруїли рибу в річці. Ну, обуренню містян не було меж, тому що в багато чому життя міст городян було пов'язано з самою рікою, з відпочинком, з рибальством і так далі. Ну, виникла така невелика екологічна катастрофа. І щоб загладити свою цю провину, Лещинський дарує нам парк. От це, звичайно, трошки крейзі, але коли наші люди заходять в наш парк, так, то вони бачать три арки і три різні назви. Городська набережна, парк імені Кожедуба і старовинним буквом написано з твердим знаком парк Лещинських. От, власне, це відновлено до певної міри історична справедливість, тому що дійсно наш парк, відомий наш міський парк, він був подарунок Лещинським. В тому парку це були різноманітні клумби, лавки, квітники, потім спортивний майданчик, тенісний корт, електротеатр. Ну, який з'явився не одразу в 1908 році, а з'явився трохи пізніше. Журналісти відмітили те, що в парку немає, наприклад, дитячого майданчику. От парк був йшов вздовж берега Псла, і тому там були влаштовані ще й купальні. Він був дуже маленький. От вход був далеко, і винесли вход зараз. Починався парк зі ступенек. И вот эта маленькая площадь, ее, наверное, уже и нет, маленькая площадь, вся в цветах, такая, где стоял летний театр, где был. Вот это был почти весь парк. И потом несколько лучевых аллеек заканчивалось до речечки, до вот этой вот. И вот там гуляли по кругу, был фонтан посредине. И были большие цветники на горочке. И играл обязательно оркестр. Играли классику, играли что хотите. Очень хорошо. И времяпровождение сумчан под ручку, особенно барышни под ручку, ходили вокруг альтанки и вокруг того по воскресеньям. Но я думаю, что парк не работал каждый день. Вот это были такие развлечения. Потом появился
синематограф. Бегали все, с ума сходили. Туманные картины, ничего нельзя было понять. Ще одна цікавинка, теж, можливо, не всі знають. Лещинський, володіючи парком і зоною сюди аж до сучасного приміщення музею краєзнавчого, Лещинський замовив в Санкт-Петербурзі у вченого дослідження, володіючи вже певними землями і так далі, замовив дослідження геологічні. І йому спрогнозували, що тут повинна бути нафта. І от він, де у нас зараз Альтанка, проводив буріння, свердловину, розкопки, він шукав нафти. Нафти не знайшов, але щоб якось закрити вже це місце, його привести в якийсь більш-менш красивий вигляд, він на цьому місці зробив Альтанку. От наша Альтанка, яка є символом Суми, от вона так нерозривно пов'язана з Лещинським, з історією. Тим часом у самій Кияниці створюється цілий комплекс для обслуговування заводу та маєтку господарів. В складі цього маєтку, крім заводу, були ще майстерні, чавуналиварна, далі була слюсарня, були механічні майстерні, спиртові заводи, далі безпосередньо пасовиська, луки, ліс. Багато в чому завод сам себе забезпечував і паливом, і сировиною. Успіхи Лещинських в сільському господарстві і в цукровому виробництві, вони були відмічені, зокрема, на регіональній виставці, яка відбулася у Сумах у вересні 1895 року. Зокрема, Марія Матвійна Лещинська, вона за трьома позиціями була представлена до права на отримання золотої медалі. Це за своїх коней, це за своїх корів і це також за зразкове лісове господарство. Не дивно, що за таких великих обсягів виробництва виникає потреба у проведенні залізниці через цю територію. Про це читаємо у журналі засідання Сумського повітового земського зібрання за квітень 1912 року. Тоді члени зібрання, серед яких був і сам Микола Йосипович, постановили клопотати перед Міністерством шляхів сполучення про дозвіл на прокладення залізниці Суми-Кияниця-Суджа як першочергового напрямку. Також у документі було зазначено, що Микола Лещинський погоджується безкоштовно надати ділянки власної землі, необхідні для прокладення залізниці. Залізниця була дуже вигідна Лещинським. В них ж було, здається, в Сумської раді два депутати – батько та син. Якби в Кияниці з'явилася залізниця, це б сприяло і подальшому економічному розвитку. Щоправда, за деякий час справа затихає і спливає лише у 1915 році, вже після смерті Миколи Йосиповича. Про повторне клопотання до Міністерства сполучень читаємо у газеті «Сумський вісник». Однак цим планом так і не судилося здійснитися. У ті часи заможні люди чимало коштів витрачали на благодійність. І Лещинський не виняток. У справи милосердя вони вкладають значні суми та зусилля. Вони назначали стипендії недостаточним ученикам. Вони відкривали всевозможні школи, больниці, богодельні. Вони приходили в тюрми. Вони знали, що це їм вернеться. Робочі їх, може бути, любили, вони будуть краще працювати, город буде красивий. Посмотрите, купцам ми благодаримо за те, що у нас дуже красивий город. Очень красивий город. Вот эта улица була замечательна. Вона вся була построєна вот такими домами, устроєна. Одна із самых красивых улиц Троїцька. Они украшали. Микола Лещинський був почесним наглядачем міського чотирьохкласного училища, членом піклувальної ради Сумської першої жіночої гімназії та членом розпорядчої ради по господарству Сумської чоловічої приватної гімназії. Його дружина встановила у першій жіночій гімназії свою іменну стипендію, що видавалася найуспішнішим ученицям. У касовій книзі Кияницького цукрового заводу є записи про витрати грошей на потреби вихованців, якими опікувалися Лещинські. Таких вихованців Лещинські мали чимало. Марія Матвіївна навіть забирала до себе на виховання покинутих на призволяще немовлят, а пізніше, під час Першої світової війни, підтримувала грошима жіночі батальйони. З-поміж усього іншого жертвували Лещинські і на церкву, наприклад, на Петропавлівський храм, що на центральному кладовищі. У газетах того часу у списках жертводавців прізвище цієї сумської родини фігурує поряд із найбільшими цифрами. В одному з номерів журналу
«Голос цукровика» за 1925 рік, анонімний автор писав, що не в приклад совєтам соціальна інфраструктура підприємства за колишніх власників була кращою, а нині робітники лають адміністрацію та радянську владу, примовляючи, що за Лещинського вони пили чай, а зарад чаю не дають. На заводі до революції була власна пекарня і робітників добре годували. Старожили кияниці ділилися спогадами про те, як щонеділі господарі влаштовували обіди для працівників із видачею різноманітного краму тим, хто цього потребував. Не дивно, що за чималі заслуги перед містом Лещинський ось цим указом імператора Миколи II отримали звання почесних спадкових громадян міста Суми. Пізніше Микола Йосипович був підвищений до звання дворянина. Восьмого червня 1914-го на 69-му році життя Микола Йосипович помирає. У статті, надрукованій газетою «Сумський вісник», читаємо про пишний похорон. Втім, могила Миколи Йосиповича, почесного громадянина, одного з найщедріших меценатів та благодійників на центральному кладовищі рідного міста, не збереглася. І лише зі статті у дореволюційній газеті ми отримуємо підказку про те, де його поховали. Могила Ніколая Іосифовича знаходиться вблизі Д.І. Суханова і займає обширне місце, на котором предполагається вистроїти часовню. Можливо, на цьому старовинному знімку і видніється саме та каплиця. Ну, ці фотографії це нашого городського кладбища центрального. Основний от права частина тут Суханов. Вот. Тут був фонтанчик був. Рабатки были. Рабатки, ну, такие клумбы назывались раньше рабатками. А вот с левой стороны видим часовню такую белую, и там был склеп. Это Лещинских. Правда, сейчас ничего этого нету. Даже я ходил, ничего не осталось, никаких следов. Если покопать, может быть, и найдем что-нибудь. Після революції кладовище, як і зрештою інший простір міста, зазнало суттєвих змін. Була створена комісія, вони по кладбищам ходили, інвентаризована відомість пам'ятників оград і надгробів на кладбищ, по кладбищам міста Суми. От протокол засідання Сумського исполкому 1956 рік. От вони составили список. Когда они составили этот список, после этого то, что не попало в список, как ненужное, убирали эти памятники, вывозили их, растаскивали, переставляли, продавали их за город, в другие города. Я находил их. Ось вони, ці могили під пунктом 225. Тут поховані батьки Миколи Йосиповича – Йосип Максимович та його дружина Стефаніда Іванівна. Сумнозвісне ущільнення дістало Лещинських навіть в останньому прихистку. Із 26 метрів квадратних батькам почесного громадянина міста не лишили і метра. А от точне місце, де була могила Миколи Йосиповича, визначити наразі неможливо. Після смерті Миколи Йосиповича всім майном та підприємствами розпоряджається його вдова та фактична власниця маєтку Марія Матвіївна. В моїх руках унікальна річ. Книга видана в Сумах типографії Пашкова в 1894 році. В Сумах був такий бухгалтер Голодайко, і він створив таку книгу «Довідник». На всі випадки життя, як все поміряти, вирахувати і так далі. Видавши тираж, зробив деякі книги в одному екземплярі. І от саме ця книга, коли ми дивимося на її титул, ми бачимо, що на ній написана така надпис: «Високочтімому Ніколаю Іосифовичу Лещинському, 1894 рік». І ще одна така цікавинка цієї книги, от тут на четвертій сторіночці, ми бачимо підпис. Буквально він такий. Літвіну, старшому табельщику Київницького рафінадного заводу, в день 20-ліття вашої роботи от Марії Матвіївни Лещинській, 1916 рік. В 1914 році Лещинський помер Микола. І через два роки його жінка Марія Лещинська от дарує цю книгу старшому табельщику.
Тим часом молодший син Іван стає директором заводу і у 1910-х роках проводить його переобладнання. До речі, Іван Миколаєвич – один із перших автомобілістів у Харківській губернії. Як член Московського автомобільного товариства, він бере участь у багатьох автопробігах, у тому числі Європою. Ось документ, що підтверджує факт про те, що вже у 1904 році Іван Лещинський мав свого водія. Загалом автопарк Лещинських був досить великим. Серед марок – популярний на той час Мітчелл, а також Мінерва. Перша світова війна та революційні події 1917-го відбилися на житті абсолютно всіх прошарків населення. Марія Матвіївна опікується пораненими, будує госпіталь та навіть розташовує хворих у власних розкішних маєтках. Коли почалися революційні події 1905-1907 року, то всі, мабуть, великі власники в нашому повіті, вони зустрілися з такою неприємністю для себе – це із селянським рухом. Чому? Оскільки селяни жадали отримання землі, передусім від приватних власників. І революційні виступи, вони, звичайно, змушували Лещинських дещо нервувати. Більше того, вже по завершенні самої революції ми маємо відомості про те, що селяни у відмістку починають там підпалювати майно Лещинських, то ожереддя сіна, то там, наприклад, якісь окремі економічні будови і так далі, і так далі. Багато в чому це робилося вповсту за те, що Лещинські намагалися самостійно вести своє латифундійне господарство і мало здавали землі в оренду селян. Це їм було менш вигідно. Селяни потребували, звичайно, землі для того, щоб утримувати своє господарство. Незважаючи на те, що становище всіх буржуа доволі хитке, Іван Лещинський одружується та купує у 1916 році у графині Строганової маєток у Хотіні за 6 мільйонів карбованців. Ймовірно, молодий Лещинський мав плани відремонтувати цей величний палац та жити окремо від матері. Тим часом його брат Павло також одружується і подорожує Європою. Дані, які ми маємо за Першу світову війну, вказують на те, що лише становище, фінансове становище родини Лещинських, попри те, що вони мали, звичайно, втрати через воєнні дії і так далі, він залишався стабільним. Чому? Оскільки дані про сплату податків, а це десятки, сотні тисяч карбованців, якщо порахувати все це разом, то вказувало на те, що фінансове становище цієї родини залишалося доволі стабільним. Постійні зміни влади у Сумах все ще не критичні для Лещинських. 1918 року, коли утворюється УНР на чолі з гетьманом Скоропадським, місто функціонує за старими усталеними механізмами. Збереглися спогади повітового старости, призначеного Скоропадським, генерала Сергія Яковича Гребенщикова. У його напрочуд цінних для сум'ян мемуарах час від часу виринають згадки про поміщиків Лещинських, цукровий завод та конфлікти з революційною налаштованими селянами. У спогадах Гребенщикова зустрічається цікава історія про те, як в одній із газет надрукували наклеп на керівника Кияницького заводу, який нібито принижував робітників. Водночас сам автор ділиться найкращими враженнями від згуртованості колективу та ставлення до працівників на заводі. Про це свідчать і фотографії, де власник заводу Іван Лещинський позує із працівниками. Тепер вже очевидно, що Лещинські занадто пізно побачили невідворотність політичних змін. І з приходом більшовиків до Сум на початку 19-го року їм доводиться негайно кидати усе майно і їхати геть із міста, рятуючи найцінніше – життя. Вочевидь, повністю їхні маєтки були націоналізовано вже у січні 1919 року. Скоріше за все, Лещинські покинули місто Суми у цьому ж місяці разом із ешелоном німецьких військ, які відступали на захід. Коли починався другий наступ більшовиків, то власники підприємств, тим більше такі великі, вони розуміли, що майбутнього в новому світі в Савдепі для них, звичайно, немає. До нашого часу від усього родинного архіву Лещинських дійшли лише три альбоми фотографій, багато з яких ви бачили у нашій програмі. Активно досліджувати минуле свого роду взявся Андрій Лещинський, правнук Івана Миколаєвича Лещинського, який зараз живе у Празі та виховує чотирьох синів.
Ще чимало таємниць довкола долі роду Лещинських належить відкрити дослідникам. А для нас важливо, щоб пам'ять про цю благородну родину була гідно вшанована і плоди їхньої праці не були занедбані невдячними сучасниками. Це була програма «Сумщина інкогніта» та її ведуча Ольга Ковалевська. До наступної зустрічі!